про затвердження заступників Виноградівського міського голови. Шановні депутати, пропоную затвердити на посаду першого заступника Виноградівського міського голови Сваренка Адальберта Адальбертовича і затвердити на посаду заступника Виноградівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Любку Віталія Володимировича. Так, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. А що за проєкт? Смислили? На планшетах показує видалено два проєкти. Про які проєкти? Хто їх видаляє? Що ми голосували за виключення з порядку денного, там два зелених питання. Розумієш? Так, ставлю на голосування. Так де в цілому? А виступи? А виступи що? Та які? Так ви тепер записали до виступу. Так де перед голосуванням? Ми поставили на виступ. Що це таке, я не розумію? Так у нас ви оголошуєте питання, ми ставимо на записи на виступи, а ви ставите, а воно не включається. Не було, воно тепер все проєкт. Ну що? Порушення в регламенті. Давайте ми будемо ставити кнопку. Яке рішення прийнято? Ми не обговорили питання. Яке? Яке, Степан? Перше, про затвердження заступника. Ви спеціально ставите людину. Що ви робите? По-перше, питання заступників, то є ця прерогатива. Так, у нас є питання. У нас є виступи, ви що? Ми поставили кнопки за виступи. Не забувайте, що згідно регламенту по кожному питанню, кожний депутат має право два рази виступи по минуті. На що ми клацаємо кнопки? Оп'ять порушення регламенту. Дайте право. Рішення порушення регламенту. Добре, нехай буде прийняти. Дайте право. Прошу. Так поверніться знову на попередню стадію на виступ. Пані Чайко, виступайте. Так вже... Так ви прийміть процесуальне рішення. Ви прийняли з порушенням регламенту, чи повертаєтеся до його голосування? Ну давайте повернемося до його голосування. Перш за все, шановні головуючі, шановні учасники пленарного засідання, хотіли би підняти тільки одне питання. По-перше, чому на жодній з депутатських комісій, взагалі з депутатським корпусом, не було обговорено навіть пропозицій? Звертаю увагу, що як на офіційному вебсайті, так і на архівному файлі, який надсилається нам секретаріатом Ради, з приводу того, які будуть проекти рішень, взагалі у проектах рішень щодо першого питання, а саме затвердження заступників Виноградівської міської ради, були два величезні жирні прочерки. Скажіть, будь ласка, от взагалі прізвища, коли вони з'явилися, чи ви подали це письмово, чи ознайомили ви про це депутатів, чи дали нам можливість обговорити взагалі ці кандидатури? Це перше питання. Відповідаю на ваше питання. Питання заступників призначення, воно є прерогативою міського голови. Хочете підтримуєте, хочете ні. Я до останнього часу думав над цим. Тому на комісіях і то питання волося не обговорює. Можна? Я просто відповідь дам. Дивіться. Ви правильно кажете, є суб'єкт подання, тобто той, хто дає пропозицію щодо персонального складу, так? Але закон про місцеве самоврядування сформований так, що ви тільки надаєте пропозицію щодо персонального складу, але за цю пропозицію повинні проголосувати на сесії депутати. Тому ваша позиція з приводу того, що це є моя прерогатива, вона не відповідає чинному законодавству. Ідентична ситуація робиться і у Верховній Раді. Не призначається прем'єр-міністри просто так, міністри. У будь-якому випадку ті кандидатури виносяться на розгляд Верховної Ради, і така повинна проголосувати і обговорити ці питання. І кандидати приходять на сесію Верховної Ради, відповідають на запитання депутатів. І тільки так за них проголосовується. Тому це не ваша прерогатива. Це тільки ваше право щодо рекомендацій персонального складу. А ми повинні затвердити, ми несемо відповідальність за колективні рішення. Шановні, питання нема про це. Так я вам зачитав, кого я рекомендую. Дозволю. І ставлю тоді на голосування. Хорошо, дозволю. Так, без балагана, я ще хочу підняти питання. Я ще хотів підняти питання
публічної площини. Ви знаєте норму закону, яка говорить, що на сайті міської ради за 10 днів має опублікований бути проєкт рішення. Проєкт рішення був опублікований без прізвища. І ми також рахуємо, що це є порушення нового закону. Це не є порушення норм закону, тому що я це на пленарному засіданні оголошую. І ми за це голосуємо. Ми за це голосуємо. Так, найлучше, найкраще, пане свою чоловіка, пане Пьосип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 ь
У нас немає коштів на 1% на забезпечення соціального захисту населення. Силаємося на те, що в бюджеті нема на то коштів. Ми поставили, наскільки мені відомо, 1% від власних надходжень, що фактично на 50% менше. А 400-500 тисяч на фінансування посади заступника у нас є. Ну, можливо, ми неправильно розглядаємо пріоритет. Дякую. Шановні, далі. Виступ, хто там? Дійшло це досить. Шановний міський голова, я пропоную вам, Віталій Володимирович, як майбутній заступник хоче виступити перед депутатом, відповісти на запитання. Дайте йому слово, тим нормально працює. Шановні, якщо бажаєте, може ви... Я можу коротко інформувати про свій трудовий шлях чи життєвий шлях, чи вас конкретно цікавить якісь запитання і бачення? Ну, більш за все, нас цікавить ваш трудовий шлях. Як ви дійшли до того, що Виноградівський район став Гарячівським районом, і що ви до цього зробили? Якщо говорити метро, шановний депутат, то питання створення, ліквідація, об'єднання районів, його згідно чинного законодавства не має відношення до моєї трудової діяльності. Ну що ви такого зробили, щоб відстояти Виноградівський район? Що зроблено, щоб відстояти? Мною особисто, так? Ну, всі ми знаємо, що у нас в державі приходить цілий ряд реформ. Одна з них – це укрутлення районів у нас в області. Станом на сьогодні є Бергівський, Мукачівський, Тячівський, Ужгородський, Мукачівський райони. Колишній Виноградівський війшов до складу Бергівського району. Всі ви знаєте, що об'єднання відбувалося згідно певних методичних рекомендацій, але, на мою думку, Бергівський район трохи виходив за рамки цих методичних рекомендацій, які передбачала адміністративно-територіальна реформа. Ми це бачили, ми це розуміли. Виноградівською районною радою було направлено кілька звернень до суб'єкта прийняття цього рішення, це до Верховної Ради, і до Кабінету міністрів, до президента, до Закарпатської обласної ради, але чомусь нас не хотіли почути і не почули, але ми десь розуміємо, що тут зіграло трошки інше свою роль при створенні нашу Березьку району. Так що депутати Виноградівської районної ради неодноразово зверталися до Верховної Ради, до голови обласної державної адміністрації, який вносив подання щодо Берегівського району, зокрема, але нас, на жаль, не почули. Я бачу. У мене просто логічне таке запитання. Чим, на вашу думку, ви, займаючи цю посаду, будете корисні громаді?
можливо, у вас є якісь напрацювання. Якщо можна, тезисно 1, 2, 3, то ми б хотіли почути. Якщо тезисно, то внаслідок адміністративно-територіальної реформи цілий ряд питань тепер входить до компетенції міської ради, міської ОТГ. Є цілий ряд проблем, про які я знаю не зі слів, а по факту, тому що, будучи на посаді голови районної ради, ми тісно працювали з сільськими радами на той час. Зараз регіональна громада, міська рада сільського, тобто про проблематику населених пунктів, які входять до Виноградівської ОТГ, чи то Кам'янка, чи Божарське, Роміг, Широке, чи Букове. Я знаю де на суту, які проблеми є в тій чи іншій амбулаторії, в тій чи іншій школі, в тому чи іншому дитячому садочку. Тобто буде можливість оперативно вирішувати питання сільських громад. Скажіть, будь ласка, дивіться, у нас на даний час три заступники, так сталося. Сьогодні ми вирішуємо питання, щоб все ж таки повертатися до числа 4. Дивіться, в мене одне таке питання. Ваше утримання разом із нарахуванням ЄСВ і разом з допустними матеріалами становить приблизно 500 000 гривень бюджетних витрат від коштів платників податків. От скажіть, будь ласка, якщо приймається рішення про ваше призначення і ви витрачаєте на своє утримання ці стільки коштів, які ваші першочергові кроки для того, щоб наповнити державний місцевий бюджет на радість? Чи окупите ви ці кошти, які на вас відбувається? Чи окуплю я, так? Яке ваше бачення, не поповнене, поповнене. В принципі, не маєте саме роботу, ні? Щодо кількості заступників, це вже було обговорено, це є бачення міського голови, він бачить по тому об'єму роботи, які треба виконувати, і він бачить, скільки заступників потрібно. У нас є сусідні ОТГ, в яких є 5 заступників, і більше. Тому, якщо міський голова бачить, що треба 4, значить будуть 4. Якщо будуть передмінною ставитися задачі по напрацюванню додаткових надходжень у міський бюджет, то буду працювати над цим. Якщо будуть ставитися інші задачі, то буду виконувати ті задачі, які буде ставити міський голова. Так, депутат Іван, тільки давайте попрошу. Міський голова не приймає рішення, приймає сесія. Я просто роблю уточнення про 4 заступників. І хто голови може бути бачення, і готується на сесію, це як уточнення. Друге, я би хотів від вас спитати, хто і коли вам запропонував дану посаду. І третє, я так і не почув жодного тезиса про наповнення громади. Між фінансами, скажімо. Шановний депутат Іванко, я по-перше по тому питанню, що ми, депутати, разом усі затвердили штати на цей рік. І там було передбачено 4 засідки. Просто він сказав, що це пріоритетна чистка міського, але я сказав, що я уточнюю, що є процедура голосування. Я просто сказав, це точно. Ви голосуєте, так? Так. Я сказав, що прерогатива міського голови наділяти тими чи певними функціональними обов'язками того чи іншого заступника. Так, станом на сьогодні, наскільки я бачу по порядку денному, додатково посада заступника не вводиться. Все, моє призначення – це в рамках діючого. Що стосується додаткових надходжень, всі ми розуміємо, що з чого формується дохідна частина будь-якого бюджету, інвестиції, оподаткування
там, землі чи об'єктів нерухомості і робочі місця, створення цих робочих місць підприємств. От це є наш. Шановні депутати, робочих місць встановився малим, пану. Шановні депутати, шановний Михайло Михайлович, ну, міська рада, ви кажете про робочі місця. Робочі місця – це відкриття нових підприємств. Відкриття нових, тобто збільшення числа підприємців, це є робочі місця. На чим міська рада своїми інвестиційними проектами пробує затягнути у місто то. Якраз оця ділянка роботи десь і буде припадати по розподілу обов'язків, які ми переглянемо після вступу на посаду, вони це переглянуть. І буде займати Віталій Володимирович. Шановний пане мере, нам треба не затягувати сюди інвесторів, чи кого ви там говорите. Нам треба створювати такі умови, аби люди самі сюди йшли, аби їх тягнути не треба. А надалі момент тягне підприємці, ви можете не дуже довідні. Я не буду, добре, не буде панацея, пан Лука, я не маю проти нього нічого. Я не просто говорю, що ми трудоустроюємо людей, розумієте, в чому діло? Воно, десь я маленько за те, що з другими там, ну, зустрічали людьми, там, ну, менше людей з цих ОТГ, робить якою у нас. І ми виходить так, що у нас гроші всі йдуть на зарплату. Ну, це моє мнення. По ОТГ є четверті в області, і ті, що перед нами, тобто не мають менше, ніж ми. І аби ви знали, Михайло Михайлович, то не треба, ми всяко то сказали, ту і смечули, там і смечули. Сама низько відсоток від загального фонду у нас є у нашому ОТГ на управління. Набагато менші заробітні плати, менші всього, ніж сусідніх наших ОТГ, я не говорю за ті великі. Скажіть, будь ласка, що змінилося в роботі керівництва ради ОТГ з того часу, як помер покійний Василь Васильович Цицей? Ви всі успішно працюєте, маєте хороші заробітні плати, маєте інтенсивності, премії, ви дуже успішно справляєтеся з усіма обов'язками. Для чого утримувати 4 заступників? При тому, що населені пункти жодної копійки не отримують. Мені дуже дивно, що сидять у залі старості, які не піднімають ці питання. Пройшло 8 місяців, жодне село не отримало копійки. Як ви це бачите? Як ви бачите розвиток такої громади, утримуючи 4 місяці?